Мої вітання, багаті та щасливі на раді НВ. щотижня. В цій студії ми обговорюємо актуальні економічні питання із Сергієм Фурсою, інвестбанкіром, спеціалістом відділу продажу боргових цінних паперів компанії Dragon Capital. Вітаю вас! Всім привіт! І сьогодні ми говоримо про роботу з міжнародним валютним фондом про його роль для України. Е, Україна насправді співпрацює з ним ще з 92-го року, і різна влада в різні роки, різні уряди по-різному ставилися до цього питання, до співпраці з ним. Однак активна фаза триває з моменту завершення революції гідності та приходу до влади України нового уряду хоча періодами вона не така вже активна. Чому зараз ми говоримо про це? Що актуалізувало знову це питання? Ну, власне, я думаю, що ми говоримо зараз, тому що. Є величезний ризик, що ми знову пішли не туди, і в нас не буде співпраці з МВФ. Я думаю, що причиною можна чому по такому приводом знайти це приїзд пана Бореля, це головний в ЄС по Україні, ну і в тому числі по іншим країнам навколо ЄС, який власне приїхав і сказав пану Зеленському особисто, що європейський союз це не банкомат. Це дуже недипломатичний вислів, а те, що він потім про це ще написав, то це супер недипломатично. Але цю заяву вилучили. Вони вилучили потім і сказали, ну тому що це не відображає духу. Але він це сказав і він це написав. Ну тобто, потім вони намагалися якось дипломатично це. Це, це просто дуже недипломатично такі речі казати. По-перше, давайте уявимо. От ми сидимо, ви президент, а я барель. Ми всі президенти. Да, ми всі президенти. Не всі живуть в резиденції, але ми всі президенти. А... І уявіть, що ви маєте мені сказати, що я вже старий досвідчений бюрократ так роздратувався, що сказав: ЄС вам не банкомат. Ви що від мене гроші вимагаєте? От тупо вимагаєте від мене гроші. Ну, виходить так. Ну, президент їм картку, а вони. Ми вам не банкомат. Ну так, да, да, в нього якась там преміум-картка, напевно. Причай, щоб це було, що, по-перше, це дуже важко уявити, як розмова до цього дійшла. А по-друге, коли дипломат каже такі речі, це означає, що вони дуже роздратовані. А чому вони сказали такі речі? Чому в нас заморожена співпраця з ЄС? Ми ж, начебто, все підписали там 1-2 мільярди мали б отримати. Тому що це все було прив'язано до співпраці з МВФ. Гроші ЄС, гроші Світового банку, гроші всіх наших офіційних партнерів завжди були прив'язані до співпраці з МВФ. Є співпраця з МВФ, тобто ви, хлопці, дічата добре себе поводите, ви будете винагороджуватися грошима. Тобто, ви робите реформи зранку реформи ввечері гроші. А зараз у нас заморожена співпраця з МВФ. Ми цього року зробили. Ну так, напевно, давно МВФ ніхто не кидав. Ми отримали гроші, і наступного дня порушили взяти зобов'язання. І зараз вже порушили дуже багато взятих на себе. Яз... зобов'язань. Як результат, ми в вересні вже мали б отримати транш. Зараз політики кажуть, що ну може до кінця року якийсь там транш отримаємо хоча це дуже дуже мало ймовірно. Тому що ми там дуже багато вже наробили дурниць, яких виправляти дуже важко. Добре, ми до цього повернемось. Зараз перш за все, я хочу сказати, що наша місія в цій студії довести МВФ друг, чи ворог. Я думаю, в кінці програми, чи ворог України в кінці програми всі мусять це зрозуміти. Спочатку хотіла би роз'яснити, хто такі МВФ, чому вони в принципі з нами співпрацюють. Насправді ж, МВФ кредитує бідні країни. Тобто, якщо країна звертається до фонду, то це значить, що справи вже кепські чи не так. Ну так, МВФ це кредитор останньої станції. Він був створений. Щоб в світі не було криз. Бо власне багатим країнам, ну і загалом суспільству цивілізації планети Земля не потрібні кризи. Бо це створює проблеми і для тих, де є криза, і для тих країн, які потерпають коли в них у сусіда криза або у торгівельного партнера. Це нікому не потрібно. Тому МВФ це не банк, який банк дає вам гроші, щоб заробляти. В нас є відомий міф, що всі ці апологети що МВФ це ворог України кажуть, ну дивіться, МВФ вже заробляє на Україні, він він. Думає перш за все, щоб Україна повернула гроші, оце шалений міф. МВФ взагалі про це не думає. Ми не можемо не повернути гроші МВФ. Ну бо, бо тоді все взагалі відразу раз і зруйнувалося в нуль. Це база основа фінансової системи світу, яка дуже складна, яка не така проста. Тому МВФ не думає про те, чи будуть в Україні кошти повертати гроші МВФ. Ні, він створений для того, щоб країна вийшла з кризи і стала на ноги. Фактично, мета співпраці з МВФ, щоб ви потім ніколи не повертались до МВФ. Так, і ще парочку міфів ми для вас приготували, але в наступних частинах. А зараз хочу запитати, а як формується бюджет цього фонду? Звідки там гроші взагалі? Що він допомагає бідним країнам там третього світу зазвичай? Е, ну, власне, всі країни світу, в тому числі Україна, скидуються і так, формують. Так, і що це у... за внески? Формують гроші Фармують фон, ну, гроші, які є у МВФ. Більш за все, звичайно, дають багаті країни, найбільше в МВФ донор є Сполучені Штати, ну, але загалом це пропорційно економіці. Да? Тому багаті дають багато, бідні дають мало, і потім фонд рятує з, власне, якісь, да, зазвичай бідні країни, бо, власне, ви не, ні, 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 жодна влада світу не любить МВФ, насправді. Тому що МВФ накладає обмеження, а влада, ви ж прийшли до влади, ви боролися все життя, щоб стати вот на горі. Ви цар-гори, а тут якісь бюрократи нецікаві взагалі. взагалі. Да, приїздять і розповідають вам, що робити. Цього ніхто не, не любить. Але коли МВФ приходить, бо нема вже іншого виходу. Тобто будь-яка влада будь-яких кольорів співпрацює з МВФ тільки тому, що в них немає вибору. Це ми говоримо про тих, кому їм допомагає, так? А я зараз хочу запитати, а країни-учасники цього фонду вони тоді, в результаті, оскільки даємо гроші, то ми маємо право голосу, кому потім допомогти з цими грошима. Ну, є правління фонду, uh -huh. яке приймає рішення про виділення грошей. І дійсно, там в правлінні голоси власне пропорційні да, тому, як ви даєте кошти. Тому, наприклад, останні п'ять років в нас є програма ЗМВ, в правлінні є Росія, вона постійно намагається заблокувати нашу програму. Іноді чомусь Получається, Бразилія, але їх голосів завжди не вистачало, бо є Європа, є Сполучені Штати. Вони завжди голосують однаково, власне, і МВФ постійно виділяв нам кошти. Хоч Росія постійно намагалася сказати, що Україна не має отримати ці кошти, і заблокувати це. Росія ще сподівається, що ми прийдемо до неї просити, як ну, робив -перше, один наш президент. Ну по-перше, завжди ж да, Був вибір або ви до Росії, або до МВФ. До Росія давала гроші вам завжди, щоб ви нічого не робили. МВФ давав гроші, щоб ви робили. Ну і просто у нас з Росії війна. Да? Росія зацікавлена, щоб ми були якомога слабкішими. Тому вони навіть через МВФ намагалися нам підставити якусь там падлянку зробити. Так, зараз невелика пауза. Продовжимо нашу розмову. Вітаю, шановні слухачі! Говоримо про МВФ і перспективи співпраці з цією організацією України. Отже, ми в першій частині згадали що таке МВФ, що він робить на звідки бере гроші на допомогу бідним країнам. Зараз я хочу поговорити розлогіше про умови, на яких він видає ці гроші. Отже, він потребує структурних реформ, і умови найчастіше складаються з двох частин: це макроекономічна стабілізація та економічні реформи. Можемо зараз пояснити, що це все означає? Ну, дивіться, чому взагалі країні потрібен МВФ? По перше, не те, що ці країни живуть в борг, а інші живуть не в борг. Ні, загалом в світі всі країни мають борги. Зовнішні, всі абсолютно. І всі живуть з боргом, всі постійно беруть нові борги, щоб погасити старі борги. Але в певний момент е, хто ці дають гроші? Інвестори. І, власне, там які, от ці от інвестори виключно намагаються заробляти гроші. І чим більше ризик країни, тим дорожче. Умовно кажучи, вони готові давати там Японії під 0%, а наприклад, Польщі під 1%, тому що Польща трошки ризиковіша, ніж Японія, а Гані під 10%. Але раптом втрапляються такі моменти, коли інвестори починають боятися країну, починають розуміти, що вони, вони не вірять, що країна поверне їм кошти. І в цей момент вони не дають в борг. І, і та країна стикається з проблемою дефолту. Дефолт це колапс. От Дефолт це дорівнює колапсу. Зараз в Лівані дефолт, там взагалі їсти нема чого. І в цей момент і приходить МВФ давати кошти, коли інші не дають, щоб заспокоїти всіх інших гравців, заспокоїти саме ринкових гравців, щоб вони повірили, що добре, цій країні все буде добре, вона не збанкрутує, і потім поверталася також давати в борг цій країні. І, власне, тут ми приходимо до питання, чому МВФ щось вимагає, бо те, що вам не дають гроші, це ж є якась причина. Те, що вам не довіряють. це означає, що ваша економіка неефективна. Бо якщо інші країни не вірять в те, що ви здатні обслуговувати власні борги, це означає, що ви на межі банкрутства. Ви на межі банкрутства з якоїсь причини завжди, бо інакше не буває. А чому ви на межі банкрутства? Тому що ваша економіка працює неправильно. Ви чи багато помилок допустили, чи є якісь інші речі. Але ваша економіка працює неправильно. І тут приходить МВФ і каже: дивіться, ми всі розуміємо, що ваша економіка працює неправильно. Давайте зробимо так, щоб ви почали працювати нормально і роблять вам реформи. Власне, коли перед країнами виникають проблеми сплати боргу, коли вони живуть не по засобах. Власне, коли вони витрачають набагато більше, постійно беруть в борг, беруть дуже багаті, багато грошей в борг і тому стикаються з проблемою дефолту. Тому, перш за все, МВФ приходить і каже: ось, дивіться, дефіцит бюджету це ключове. Ви маєте витрачати стільки, скільки ви заробляєте, не більше, бо інакше у вас дійсно буде банкрутство. І це перша ключова річка, яку завжди регулює міжнародний валютний фонд. Це те, щоб ви жили по засобах, щоб не витрачали більше, ніж ви можете собі дозволити. Саме тому, до речі, Україна при співпраці з МВФ завжди зменшувала боргове навантаження. Бо от зараз ми захопилися знов той шалений дефіцит бюджету, да, воно розтягує борги. Mm -hmm. А приходить МВФ, якого звинувачують в тому, що вони там петлю боргу на наступні покоління, але приходить МВФ і каже, хлопці, менше боргу. Ви маєте менше брати в борг. І власне це перше регулювання. А те, що сталося нового у нашій співпраці з МВФ після Майдану, це антикорупційні реформи. Бо МВФ зрозумів, що так діло не буде. Да, що скільки ви не регулювали, все одно вкрадуть, і для того, щоб економіка зростала, власне, для того, вам потрібно зростання економіки. А що заважає зростання? Корупція. І тому вони вирішили боротися ще й з корупцією. Тобто, це новинка для МВФ. До цього МВФ завжди фокусувався саме на дефіциті бюджету, на цих важких макроекономічних показниках. Так, і зараз, власне, розмови є сьогодні. Прем'єр казав, що йдуть переговори щодо зменшення дефіциту на наступний рік до шести. Ми знаємо. До шести так? ні, зараз вони прописали шість, а МВФ напевно буде бажати, щоб було менше. А в наступному сім з половиною Ні, цього року сім з половиною цього Не, року? В двадцятому двадцять першого вони прописали шість. Але я знаю часи три роки, тому це було 3,8, Ну. Це в, була гранична межа. В, так? Ні, ні. Я більше скажу, в 2019 році в нас було 2,3%. відсотки. Тобто два в А, Так, за да, Оксана Маркарової було. Ні, взагалі МВФ була межа 3,8%, Вони встановлювали максимально, щоб її досягти, і вдавалося ну, попередні е, роки. Вдавалося, так. Ну, бо більше, ми ж поступово знижували борг. Бо у нас був шалений дефіцит бюджету 13-го року. 12-13 uh -huh. шалене. Через це сталося, в тому числі через це сталася криза 14-15 року. І потім разом з МВФ ми поступово знижували той. Дефіцит бюджету і прийшли в 2019 році до нормального показника два. Чимось це чудовий показник, насправді, як як в Європейському Союзі. Але тут сталася коронакриза. А потім вони побачили о, чудово, гроші можна друкувати, можна там брати дуже багато. Тоді забаганки можна там будувати дороги і так далі. І зірвалися власне, як ви знаєте, на сід сидіти, сидіти, а потім ой, раптом я хочу їсти, і пішло. поїхало От зараз така сама ситуація. Вони ще й зірвалися. Вночі? Да, і ще вночі до речі, цього року з'явилося ще один так, так, так званий структурний маяк, Ці вимоги фонду називаються аудит. Ковід. Фонду коронавірусного, ми знаємо, там гроші якось витрачалися. Ми знаємо на велике будівництво, на медицину освіту пішло менше всього але. Е, зараз хочеться з'ясувати, по-перше, ще те, що е, коли ми кажемо вимоги міжнародного валютного фонду, це справді е, виглядає так, що приходить міжнародний валютний фонд і каже, оце і це, і це треба. Чи ми це просто добровільно робимо, приймаємо, а потім все. А потім кажемо, а нам так сказали? Ні, дивіться, як це відбувається. Приходить МВФ, каже, хлопці. У вас неправильно, оце, оце. оце, оце. Ми маємо оце, оце виправити. Ви згодні? Бо якщо ви не згодні, ми не дамо грошей. Ми кажемо, ми згодні, а потім починаємо свободувати реформи. Бо ми, ми спочатку дійсно погоджуємось, але це правда, що цей МВФ прийшов і сказав: дивіться, ось у вас є проблеми. Ці проблеми треба вирішувати. І це, до речі, не обов'язково непопулярні реформи. Бо найкуменніше, що все найпопулярніше, не, все не популярне, ми вже зробили. Ось що цього року що цього року взагалі не дозволяє нам зараз <кхи> співпрацювати з МВФ. Що заморозило співпраця з МВФ? Судова реформа. Незалежність Національного банку, антикорупційна політика. Що з цього непопулярне серед українського народу? Ну це ж зрозуміло, це непопулярно може бути серед української влади. Це так, я це розумію. Але для українського народу, що з цих пунктів непопулярно? Тобто наші інтереси тут збігаються, так, да, а наші... Ми... давайте наші інтереси завжди збігаються з фондом. Але, наприклад, коли фонд казав, давайте підвищувати тарифи, то ви думали, чорт, це ж він гад, і це непопулярно. Це все рівно було в наших інтересах, тому що ну знову ж таки це наші гроші, ми маємо витрачати їх ефективно. І але це було непопулярно. і це легко ну дуже важко пояснити людям, чому в їх інтересах, щоб тарифи були високі. Дуже важко. А я думаю, неможливо. Да? Uh -huh. Але ну тут тут ми могли казати О, МВФ, гад вимагає непопулярних речей. Зараз МВФ приходить і каже: Зробіть, щоб у вас судова реф... судова система працювала, зробіть, щоб корупціонерів саджали, щоб незалежне було набу і так далі, і зробіть так, щоб нацбанк не друкував кошти, не запускав друкарський верстат. Це все популярно. Ну, ми всі розуміємо, що тут навіть пояснювати нічого не треба. Але чому саме зараз, саме на цьому в нас заморожується співпраця з МВФ? Ставимо три крапки. Згодом продовжимо. Ми в ефірі. Програма про економіку і фінанси. Сергій Фурса інвестбанкір в студії Радіо НВ. І ми продовжуємо розмову про міжнародний валютний фонд. Часто ми чуємо розмови, що фонд нібито змушує нас. Я зараз цитую вбивати пенсіонерів, вирубати ліси, захмарно підвищити ціни на газ. До того ж, МВФ дає нам кредити під шалені відсотки, і взагалі МВФ уже знищив Грецію на черзі Україна, і інші там країни. В принципі, МВФ винен у бідності всіх українців. І щоб не бути голослівною і не потрапити в таку ситуацію, як он, недавно журналісти BBC з відомим кандидатом у мери столиці. Це інтерв'ю, який вимагав доказів того, що він таке не казав, в чому вони його звинувачували. Я нашукала пряму мову відомих людей про міжнародний валютний фонд. Пропоную вам послухати, і тут же будемо сипати контраргументами, якщо вони будуть. Звісно, отже, перший наш герой, народний депутат від опозиційної платформи за життя Вадим Рабінович, неодноразово повторював фразу МВФ вимагає вирубати ліси, позбавити пенсіонерів виплат. Це ефір від 19 травня минулого року. Слухаемо. Не слухаем, звук нема. Кончится МВФ. Это будет одна из самых трагических. МВФ должно покинуть страны. Этот врач оказался липовым. Он не знает, как нас лечить. Поэтому, если Зеленский не покончит с МВФ, это будет одна из самых трагических ошибок. Он сегодня может это сделать. Должен прийти и сказать, дорогие друзья, пациент не выздоравливает. Пожалуйста, лечите нас бесплатно теперь. И без своих этих штучек, когда ваше лечение вынуждает вас вырубить лес, уничтожить пенсионеров, каких-то варягов, и которые сюда заезжают. Ну мені дійсно важко уявити лікаря, який би вилікував Робіновича. Але якщо повертатися до того, що він говорить, ну по-перше, про ліс ніколи. Я думаю, що тут е, є алюзія з е, лісом кругляком, але ну це питання торгівельних відносин з європейським союзом, МВФ взагалі ніколи в це ну, не втручався, йому це не цікаво. Ну не кажучи там вирубання пенсіонерів і всі інші речі. МВФ це дійсно як лікар, і дійсно він говорить ті речі, які потрібні саме Україні. Ну, от і все. А питання <свісно> і завжди як люблять наші, дайте нам гроші, нічого, просто дайте нам гроші і відстаньте від нас. Ну, я як громадянин України проти, тому що тоді не буде реформи, тоді вони їх просто знов вкрадуть. Так, наступне: МВФ експериментує над країнами, сказав бізнесмен Ігор Коломойський, ефір від 7.05 минулого року. А і взагалі він ще сказав, що дефолт не страшний. Це було правда в іншому інтерв'ю. <свісно> та здається під час Ялтинської конференції. МВФ ділає експеримент над живими людьми, над натуральною, над нормальною страною. Тобто зробить з багатої страниче, як він зробили з всі страни, в яких він був довел до ручки. Ну, дивіться, от, тут от є такі таки, люди не розуміють, що якщо країна прийшла до МВФ, то вона вже дуже бідна. Бо угу. багата країна просто не приходить до МВФ. Тобто вас не треба доводити до ручки, ви вже дійшли до ручки. І оскільки у вас немає виходу, ви приходите до МВФ. І МВФ каже, Ну давай, слухай, буду тебе рятувати, але для того щоб ти. Був нормальною людиною, тобі потрібно все змінити. Тоб... Отоявіть, людина приходить до МФ, там, людина, наприклад, я, мені вже 200 кілограмів живого, живої ваги, і мені навіть касирша в магазині не посміхається. І я розуміючи, що все життя е, пішло шкареберт, я приходжу до лікаря-дієтолога і кажу, слухайте, рятуйте мене. Вони кажуть, ну так, ти вже бредом пітом не будеш, тобто Швейцарії ніколи. Але ну, людину, якусь таку, якусь тебе зробити можна. Але тобі потрібно кинути бухати. Вибачте, за мою французьку. Треба займатися спортом і, і менше їсти, особливо солодкого на ніч. І це все дуже неприємно. Але це все мені потрібно робити, не тому що я. МВФ такий поганий, і ці лікар такий злий. Да? А тому, що я собі так поводив, я довів себе до такого стану, що я помру, якщо буду це робити. І МВФ, власне, це і робить і говорить: але він а працює тільки з бідними країнами. І власне МВФ це шанс бідним країнам видряпатися з бідності. Чи якась країна. Піде шляхом нормальним чи не піде, це вже питання до країни. Бо, власне, не від лікаря залежить, якщо він вам прописав програму, станете ви на ноги чи ні. Бо ви можете виконувати цю програму, а можете не виконувати. Бо, власне, Україна ніколи не до кінця не виконувала, да? тільки то, там трошки-трошки скинули, пішли далі. От і все. Ну, а пан Коломойський чи розуміло, чому він так каже. Так, наступне, хочеться все встигнути, бо дуже цікаво. Здача України і відсотки непосильні за кредитами. Лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко сказала 8.06.2020. 2020. В такій тяжкій ситуації, як сьогодні, третина бюджету. Іде на погашення боргів, які бездумно створені під величезні відсотки порівняно з світовими умовами, по яким можна гроші отримати, нас просто споживають. Ну, найцікавіше, що найбільше боргове навантаження. Саме боргове навантаження зростало за часи прем'єрства Юлії Володимирівни. Але коли ми говоримо про МВФ. Відсоток МВФ, який є, він найменше для України, ну, в Європейський Союз ще дає менше, да, але там 1% МВФ дає десь приблизно 3%. Якщо ми говоримо про ринкові умови кредитування для України, для такої країни, як Україна, знову ж таки, яку інвестори інші в світі оцінюють на рівні з Ганою, з Пакистаном. там... Як облігації ми по 10% беремо, так? Да? Так, да, ну не по 10, там 7-8. Це в гривнях. Це, це, це в доларах. А в, в, доларах. в, а в, гривні, та, а в гривні в, в 10. 17, да. в Але знову так, було 17, Було 17, мені. зараз 10. Знову uh -huh. ж таки, коли було 17, потім прийшли наземці, знизили цю до сіми, бо попит з'явився. Uh -huh. А пробіжали всі ці люди і сказали, що це піраміда ОВДП. А, ну, І президент. Да, да, і президент. А, ні, ну, просто що, Знову ж таки, МВФ набагато гроші МВФ набагато дешевші, ніж гроші інвесторів. Це може бути Сполучені Штати можуть у інвесторів на 10 років брати під 2%. Це дійсно, дійсно менше, ніж Україна бере в МВФ. Але ну давайте порівнювати рівень довіри до Сполучених Штатів і рівень довіри для України. Нам таких грошей немає. Для нас гроші, якщо й дадуть, а питання в тому, що ми беремо у МВФ тоді, коли нам навіть не дають. Але якщо й дадуть, то зараз під 7-8%, а МВФ нам коштує 3. Дуже часто чуємо навіть в експертному середовищі, мені доводиться чути, що ось ми отримуємо мільярд доларів, так ми його через місяць віддамо назад за наші попередні борги, кредити і відсотки. Ну, по-перше, так, іноді так, іноді ні. Але знову ж таки, чому будь-яка країна бере борг, і будь-яка країна гасить борг. І власне по фінансування ну це нормально, що ви берете борги, щоб гасити старі борги. Просто якщо ви не не, не візьмете цей мільярд за позичень, ви маєте забрати в пенсіонерів і віддати борг або допустити дефолт. І те, і те дуже боляче, особливо для пенсіонерів. Бо знов ж таки, дефолт це економічний колапс. Від економічного колапсу страждають найбільше страждають найменш захищені версти населення. Це найбідніші, Тобто ті самі пенсіонери. Тому альтернатива знову ж таки: чи забрати в пенсіонерів, чи поглибити країну в пучину дефолту, де пенсіонерам буде найбільше, найбільше найболючіше? Перервемося на декілька хвилин. Дочекайтеся. Багаті та щасливі остання частина програми про економіку і фінанси. Ми говоримо про те, чи корисна нам програма з МВФ, та які наслідки можуть бути в разі її зриву. Ось останні повідомлення з Нацбанку, що Україна може до кінця року отримати другий транш. Хоча спочатку передбачалося, що навіть два це буде 700 мільйонів доларів. Однак є така організація, як Морган Стенлі, яка дуже сумнівається в тому, що це отримання відбудеться. Цей переказ грошей, тому що цитую, накопичилося багато невирішених питань. Труднощі з внутрішнім фінансуванням дефіциту можуть призвести до необхідності збільшення його зовнішнього фінансування в рази. Нам бо це простіше. Подивіться, ну, що каже Морган Стенлі, що ми від руйнуючі реформи, антикорупційну реформу всі цими судовими рішеннями, рішенням парламенту по САП, атакуючи незалежність Національного банку, не роблячи судову реформу, як ми обіцяли. Ми, а, по-перше, зруйнували довіру, і прав зараз Дмитро Сологуб, який є заступником керівника Національного банку, який каже, що вибудовувати довіру з МВФ потрібно з нуля, а я б скажу навіть з мінуса. Довіри немає просто, і багато речей, які треба зараз повернути до стану попереднього. Яко... ми навіть не говоримо про наступні реформи, да просто треба відіграти назад те, що було зруйновано, і дуже важко уявити, як вони будуть повертати там, приймати нормальний закон про набу, вибирати зараз нового керівника САП нормального, що національні від національного банку не будуть вимагати друкувати кошти. Що приймуть нормальну судову реформу, да, яка була справжньою судовою реформою. Мені це зараз просто неймовірно важко уявити. Е, тому я особливо взагалі не бачу можливо. Зараз співпраця з МВФ заморожена, і мені здається, що це надовго. Бо, власне, мені видається, що українська влада дуже будь-яка українська влада не бажала співробітничати з МВФ. Але всі розуміли, що це необхідно. От зараз в мене видається, що у влади нема розуміння, тобто компетенції, що критично важлива співпраця з МВФ. І це найбільший ризик. Які наслідки? Ось в короткій перспективі, чи в довгій те, що ми не отримаємо, наприклад, наступного траншу, і те, що ми взагалі не отримаємо більше нічого, ніколи. Е, ну, дивіться, в нас є дефіцит бюджету. Його треба якось фінансувати. Це, як ми будемо його фінансувати? Е, або Ви друкарський дете? верстат, або скорочувати видатки. І те, і те, досить болюче. А насправді, що може статися, ну таким шляхом вже йшов Янукович 12 13 рік. Він також саботував програму МВФ, але він там мог ще до Путіна за грошима збігати. Ми до Путіна зараз, на щастя, не можемо піти за грошима. Тому, на щастя, поки от на початку цієї кризи в нас був великий запас міцності в економіці. І тому ми поки що більш-менш нормально проходимо. Але перші сигнали ми вже бачимо на гривні. Оте падіння гривні, яке зараз є, це ж результат того, що в нас нема співпраці з МВФ. Бо, власне, економічних причин для падіння курсу немає. Це тупа психологія. Це випереджаючі події на, на майбутнє. Тому це криза, це глибока криза. Питання, як швидко влада зрозуміє, що все ж таки МВФ потрібен. Оце ключове. Але навіть в цих умовах деякі представники слух народу, навіть гетьманцев той самий, каже, що в перспективі ми працюємо над тим, щоб відмовитися від МВФ зовсім, і якби особо немає потреби. А справді це коли може статися, і чи може взагалі? Дивіться, якщо ми ви запитали, запитали в мене восени 2019 року, я б сказав, за кілька років можливо, бо є насправді нема нічого простішого, ніж перестати співробітчити з МВФ. Треба один раз закінчити програму МВФ, один раз повністю виконати програму реформ і все. Зробити те, як Польща в 90-х, як Туреччина в 2000-х. До раз... речі, нас завжди не вистачає. Скільки було програм. Вони там були один-два транші і кінець. І на цьому все закінчувалося. Да, тому, тому, так... тому, ну, тому що владі не подобаються ці обмеження. Вони подобаються, коли МВФ каже, не крадіть гроші. Умовно кажучи, так? Да? Вони не бажають змінюватися, бо їм і так добре. Оце найбільша проблема. І тому ми ніколи не виконували програму МВФ. Саме тому ми приречені постійно повертатися до МВФ. Хоч один раз ми б зробили, от ми в 2019 році почали так швидко все виконувати, один раз так пішли б цим шляхом. Два-три роки, і дійсно, нам би, нам би потім інвестори самі довіряли гроші. Да, вони б не потребували переконання, що у вас там стоїть дядечка МВФ, який якщо що вас підтримує. Не потрібно було б цього. А зараз, на жаль. Ми знову втратили, і я думаю, що найближчі 10 років ми точно будемо потривати МВФ. Бо знову ж таки, той, та довіра, яка була, ті реформи, які були, багато чому зруйновані. А це з нуля треба вибудовувати. І ми зараз повертаємось кудись в 13-й рік. До речі, а як би розвивалася Україна, якби взагалі не отримала кредиту тоді саме в 2014-му, коли уряд е, Яценюка прийшов? І я пам'ятаю, тоді також була рекордна сума близько 16 мільярдів доларів, і ми отримали чи два, наче да транше. Ну тоді була загалом велика підтримка. Да. Ну, дивіться, ми в 2014 році увійшли в кризу, і Венесуела разом з нами увійшла в кризу. В результаті у нас пройшло 3 роки, у нас, інфля... роки. У нас інфляція 2%. У нас постійно зростала у нас економіка зростала 4 роки поспіль, кожен квартал. У нас з 2016 по 2019 рік доходи населення в середня зарплатня в доларах виросла вдвічі. У той же час, в Венесуелі інфляція доходила до мільйона відсотків. В них тупо не було нема чого їсти. В них там колапс повної економіки, і всі сусіди заповнені біженцями з Венесуели. От Венесуела робила прямо протилежне, що каже МВФ. Прямо протилежне. А ми робили те, що каже МВФ і співробітничали з МВФ. От і різниця. В, в, в Венесуелі нема чого їсти, інфляція мільйон відсотків, і мінімальна зарплата там мільйон мільярдів місцевих тугриків, які просто ні, ні про що. Да, і курс там шка... літає просто. В нас була курсова стабільність, в нас низька інфляція, в нас зростання економіки. От, от просто і ми в одній точці розійшлися з Венесуелою. Умовно. Тобто так. Венесуела зараз антиприклад успішної співпраці з МВФ. Так? А які ж... Ні, ні, Венесуела приклад, що відбувається, коли не співпрацюєте з МВФ. А, не співпрацюємо. Да, бо вони а є... послали Ми МВФ. знаємо країни, які співпрацювали, але не вийшло в них подолати всі проблеми. Аргентина. Аргентина типовий приклад. Чому Так Так, це саме як Україна. Вони ж такі, такі саме. Насправді, коли іноземні інвестори приїздять в Україну, кажуть, а у вас тут так як в Аргентині. Ми все це бачили. Вже. Той самий популізм, те саме саботування реформ. Але в Аргентині в кінець минулого року там щось рекордне, дуже дефіцит. Чи а, борги 300 мільярдів. Так, е, да, так. Да, зараз в них Чи різниця мені? між офіційним курсом і. Вони зробили реструктуризацію, як рекомендує Каломойська компанія, да? як вони, вони дуже полюбляють, не платити по боргам. Да? От Аргентина зробила, і в них сьогодні, от, минулого тижня, різниця між офіційним курсом валют і чор чорним ринком була вдвічі. Ну, тобто, фінансова система знов ж таки зруйнована. От Аргентина постійно повертається до МВФ, постійно просить, потребує допомоги, тому що вона ніколи не завершила реформи до кінця. Ніколи. Там постійно цей популістичний цикл. Приходить МВФ, виправляє щось, вони стають на ноги, йдуть, йдуть. Але це не популярні речі. В результаті виграють популісти, які приходять руйнують те, що зробив МВФ. Бабах, криза опять. Вони знов криза, що робити? Перемагають нормальні якісь хлопці, приходять до МВ, починають робити реформу. Виходять 3-4 роки. Це непопулярно, криза, криза. Апять популісти. Це постійний цикл латиноамериканський. А Спробуємо зараз завершити нашу програму оптимістично. Є приклади, де співпраця з фондом дала безліч позитиву? Польща. от у нас є чудовий приклад Польща. в 90-ті, на початку 90-х, болючі дійсно реформи швиденько зробили, і більше ніколи не поверталося за допомогою до МВФ. І українці І все ж почалося. Я пам'ятаю, я чув ці історії байки, бо я був маленький тоді. Кравчук приїхав в 91 першому році до діаспори. Він сказав: О, давай, ми ж робимо реформи, все да, зараз як в Польщі він сказав, ні, в нас інший шлях. От тому, що в нас інший шлях, зараз у багатьох українців шлях до Польщі на роботу. Саме тому, що поляки тоді зробили ці реформи, а ми шукаємо свій шлях постійно. І ще мені подобається результат Туреччини, реальний ВВП за 10 років зріс на 75%. Турки молодці. єдине, що вони то зробили реформи в 2000 році. Uh -huh. А десь а останні 10 років Фардоган їх економіку випробовує на міцність, і він дуже багато вже зруйнував те, що було зроблено. І почав він, до речі, з незалежності центрального банку Туреччини. І якщо ви подивитись на графік турецької ліри, вона впала з 13-го року, сам сам, саме так, як гривня. Хоч у них не було війни, в них не було цього шаленого кризи кризи тринадцятої чотирнадцятого року. Але, от Ердоган... але вони постійно втручаються то Сирія, да. то. Ну, але вони втручаються, Карабах. але це, це десь там, ага. це не на їх території, ага. це не руйнує їх економіку. Але їх економіку руйнує Ердоган, який приходить і каже, я тут головний центральний банкір, я краще знаю. Знижуйте ставку, зараз будемо боротися за економіку. Але насправді навіть враховуючи таку поведінку Ердогана, реформ, які вони зробили на початку 2000-х, досі вистачає, щоб турецька економіка мала запас міцності. І завершуємо нашу програму. Ми говорили про те, як працює міжнародний валютний фонд, на яких умовах він роздає кредити. Чому Україні було так важливо не сваритися з міжнародним валютним фондом? Сергій Фурса Інвестбанкір Наталя Чекаль. Дякую, що слухали нас. На все добре.